Арабські тигри вдруге приїхало до Сум. Хокейна команда з Об'єднаних Арабських Еміратів зіграла два товариські матчі проти МСК «Сумчанка» і отримала майстер-клас від сумського тренера. Більше розкаже Олександр Качанов. Команда «Тигри» вдруге відвідує Суми. Вперше взимку. Цього разу, говорить президент, тренер та гравець клубу Амар Бернард, вражені зимовою погодою. В нашій країні немає снігу. Ми в захваті. Ми гралися снігом, вмивалися снігом. Дуже багато нового. У Сумах «Тигри» не лише набиралися емоцій, а й досвіду. Зараз ми тренуємось з найкращим тренером Світланою. Це дуже цінний досвід. Майстер-клас для команди з Еміратів провела головний тренер сумчанки та національної збірної Світлана Макаєва. З нами заслужений тренер України поділилась враженнями від гри гостей. Вони до хокею тільки почали грати, буквально 2-4 роки, і тому для них це дуже складно, але так як вони дуже гарно готові технічно, в першу чергу технічно, то я думаю, мабуть, що їм дуже буде легко перестроїтися і заграти в індор-хокей. Окрім тренування, під час візиту до Сум «Тигри» провели два товариські матчі проти вихованців сумської «Здюшор» «Динамо». Наші хлопці двічі перемогли суперників з рахунком 7-3 та 9-8. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на UA Суми. У липні 2018-го «Тигри» у Сумах провели два товариські поєдинки з дівчатами з МСК «Сумчанка». У першому матчі команди розписали мирову 3-3. У другому «Сумчанка» перемогла Об'єднані Арабські Емірати 2-1.